Цілий часопіт берег річки Стрий. Корова, яка знайшла залишки гречки в нашому казанку, який ми залишили біля наметів, радісно брязкуючи бігала по табору. Прокинулись ми, я поставив знімати таймлепс, пили чаю, мате, вирішили шукати собіський водоспад. Усім проблем не було. Місцеві розказали, як добратись. Добратись, в принципі, досить там нескладно. Він знаходиться 2-3 кілометри за селом. В принципі, в досить глухому місці. До речі, по дорозі є дуже прикольна стоянка. Дуже гарно, високі ялини. Цікаво. На жаль, ми не знали про це місце і ночували біля річки. Сам водоспад теж казковий. Він виглядає диким, чарівним, прохолодним. Пишаємо велосипеди, спускаємося до водоспаду, купаємося. Вода свіжає, водоспад гарний. Ми зробили фото-відео, хотіли збирати, щоб встигнути на потяг. Назад дорога така була досить проста, не сильно цікава. Всі знають, що назад вже їдеш, вже воно швидше хочеться додому. Вже всі заплановані місцями і незаплановані відвідали. І ми просто їхали на Стрий. В принципі, по дорозі краєвиди теж досить цікаві, навколо гори. Дорога, покриття теж більш-менш нормальне. Потім виїхали на асфальт, він взагалі ідеальний. І вже докотились до Стрия. Тут відео небагато. Стрию сіли на поїзд. Першлинніший вокзал сіли на потяг у Львові. І вже приїхали до Здолбунова. Десь о 22:30, здається. Ну от і все. Мандрівка вийшла цікава, легка, прикольна. Мені дуже сподобалось. Всім раді. Маршрут знаходиться знизу під відео. Качайте, їдьте. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментах. Запитуйте. Чим зможу, допоможу, відповім. Підписуйтесь на відео, приєднуйтесь до покатушок, користуйтесь нашими маршрутами. Все, щасливо!